вами Аліна Волкова, і ми продовжимо ранковий інформаційний випуск. У столиці перекриють низку вулиць через зйомки серіалу «Чорнобиль». Із 8 до 10 червня буде обмежено рух транспорту. Про це повідомили у департаменті транспортної інфраструктури КМДА. З часом перекриття та переліком вулиць можна ознайомитись на сайті компанії. І гарна новина для шанувальників футболу. Вже цієї суботи на Нивках відбудеться «Динамо Family Fest». Вперше в історії прихильники «Динамо» звернуться у форматі сімейного пікніка. У програмі заходу буде турнір вихованців школи «Динамо», виставка старовинних автомобілів, майстер-класи та ярмарок видів спорту. Гості свята можуть взяти участь у великому флешмобі зі створення гігантської букви «Д» розміром із футбольне поле. Також на святі відбудеться презентація книги «Динамо. Мого покоління». Тож, «Динамо Family Fest» відбудеться 9 червня на території тренувальної бази «Динамо» по вулиці Салютній, 35 та в парку Дубки. У Київраді мали голосувати, аби визначити другу суботу вересня днем «Динамо», але засідання не відбулося через сутички в приміщенні. Знай наших, вчора у столиці на агровиставці встановили національний рекорд з виготовлення герба України. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. За його словами, національний символ був зроблений з живих троянд. Як зазначили організатори, на виготовлення гербу пішло 1840 квітів. Над ним впродовж однієї ночі працювали 8 дівчат. Тож, таким був цей тиждень, а в мене попереду відпустка. Вже сумую за вами та за моїми колегами. Головне, пам'ятайте, ви найкращі. Скоро побачимось.